Доброго ранку. Доброго ранку. Хтось ще не прикинувся, це ведучий, котрий невчасно оголосив б'юті-блог, але це дуже добре, що саме двох цікавих гостей в нас розділила музична пауза. Тому що вже в нас в студії до нас приєднався, по-перше, Оля Камінська, котра виходила, і до нас приєднався Олександр Дзига, це людина, котра займається дуже цікавим хобі, вона займається саме грибами, да? Ви вирощуєте трухи. Труфельдіно із бергама, це не про вас, так? Так, розкажіть, що це взагалі за гриб? Я дуже мало про нього знаю. Ось, і скажіть, що це за гриб і чому ви саме цим вирішили займатися? Трюфель – це один із найдорожчих грибів. Ось, це чорний трюфель, так він виглядає. Це незвичайні гриби, із-за того, що вони ростуть під землею. Обично їх, ну, гриби в нашому розумінні ростуть зверху. Ці живуть в симбіозі із певними деревами, поселяються на корені. І це не є якісь там шкідливі такі гриби, які там руйнують дерево, а вони в симбіозі це допомагають дереву рости. Ну, трюфеля ще спокон віку цих споживали там різні правителі, такі як Цезар, Клеопатра підгодовувала його, потім культура перенеслася в Італію, в Францію, і як виявляється, що біля 250 років назад в Україну принесли теж культуру трюфеля, і ці території досить багато вирощувалися на цих територіях цього цінного гриба. Ну, це як приправа, він йде. Тобто, якщо, ну, там... Як приправа? Тобто його не можна просто взяти, посмажити зі сметанкою? Варити, кинувши цибульку, якщо посиріє, то тоді поганий гриб. Насправді, можна, але, ну, це можна так сказати... Ну, таким кощунством ми займалися, коли не знали, що це за гриб. Бо з дитинства збирали трюфель, у мене дід, прадід лісники. І так вийшло, що один із поміщиків, він, ну, розповів про цей гриб, але сказав, що це волове серце. Це гриб, який чуть цінніший, ніж білий гриб, ну, напевно, щоб його сильно там не збирали. Да, і ми постійно його варили, мама вареники там робила з трюфелів, а потім, як вже дізналися, що це за гриб, ну, зрозуміли, що це кощунство, там пів відра трюфелів на вареники пустити. Да. Дуже дорогий. Це скільки це коштує, значить? Ну, то кілограм чи як? Як одна штучка, я не знаю, як? Ну, в залежності від виду трюфеля, от якщо брати... Так, бачимо, у вас є і... Ну, різні види трюфелів, да. Так. Ось це білий трюфель. Можете, ну, якби понюхати. Так, я хочу. Його це, ну, такий дивний запах, так, да, це. А це чорний трюфель. Це так. Як цвіль. Ну, це, так як це гриб, він, ну, готується в сирому вигляді, можна так сказати. Нанюхався. Наскільки зжені за те, що він понюхав цей дорогий гриб, розрахуєшся. То ось, так, це реально землею пахне, а то якось... Ну, оце білий трюфель, це найцінніший. В минулому році на опті він коштував 5 тисяч євро за кілограм. Ось такий грибочок. Ну, це... Ви не боїтеся ростити з собою? І тут Женя хотів сказати, дивіться, пташечка. Оце є один із таких, ну, найдешевших. Він коштує 200 євро за кілограм. Це, виходить... Десь 20 євро, коли ви тримаєте зараз в руках. Ну, десь приблизно так, так. Це називається астіум, чорний літній трюфель. До речі, цей гриб занесений до Червоної книги України, і ми хочемо його, якби, відновити в культурі, ну, щоб він не був занесений до Червоної книги. Щоб а як це зробити? Так, як зробили це болгари, в Болгарії, там, в пострадянських країнах, ну, трюфеля і там інші такі делікатесні продукти, ну, заносились, ну, з такою метою, щоб буржуазні, як кажуть, такі продукти не були на столі простих соціалістичних працівників. І в Болгарії, коли, ну, вже після відлиги, як кажуть, почали
досліджувати це питання. Болгарія є одним із лідерів на сьогоднішній день в Європі по трюфелю. Почали його культивувати, збирати. І на сьогоднішній день вже проблеми із тим, що він в червоній книзі, він зникаючий вид, немає. Так само в Україні це буде найближчі там 10 років. Тобто, що це треба робити? Це треба їх висаджувати десь? Це чи просто треба таких людей, як ви, котрі вирощують їх? Чи треба йти в ліс і садити трюфеля там біля дерева? Як зробити, щоб в нас було багато їх? Щоб їх було багато, потрібно... трюфель, він живе тільки із деревом. Наприклад, шампіньйон, да, можна там десь міцелій посадити в землю, і він буде собі рости. Це невід'ємна частина організму дерева. Тобто, потрібно висаджувати такі сади, да, горіхові сади можна, з ліщини, грецького горіха, горіха пекана, дуба, сосни, граба. І відповідно на корені цих дерев, які інокульовані, заражені трюфелем, будуть через 4-5 років виростати ось такі гриби. В Вінниці, що цікаво, на сьогоднішній день ми дослідили, що є біля 9 видів трюфеля. А їх взагалі більше 250 видів. Комерційних видів є біля 8. Да? Цей самий дорожчий – це білий трюфель, та, як я говорив, 5 тисяч євро кілограм. Навіть до 7,5 доходило вже, коли закінчувався сезон. Так. Потім є ще чорний трюфель. Тубер меланоспорум, він це зимній, чорний зимній трюфель. А чому він там в водичці? Чорнослив. Він, це настойка спірту разом із соком трюфеля. Це ось такий якось тут лежить, так? Ні, це інший. От, можете поняти. Він спиртом, напевно, пахне, так? Да? Трошки спиртом віддає, але так як він дуже ароматний, це чорний перегорський трюфель. Він один із найдорожчих чорних трюфелів. Він коштує 2-2,5 тисячі євро в кілограм. Але росте зимою. От ми його, оцей трюфель, копали 12 січня. Тому він спиртовий, щоб зберегти, показати. Ви десь це не вдома, не на вашій території копали? Ви просто знаєте місця, де вони ростуть? Сусіди. Так, знаю місця. Як взагалі знайомство з трюфелем у мене відбулося? З самого дитинства збирали. Батько, син лісника, його батько теж єгерем був. І ще корні тянуться від Суворова, такого полководця, який 223 роки назад заложив плантацію по трюфелю в Вінницькій області. Так як від діда-прадіда передалося, ми збирали як цей волове серце, цей гриб. Потім мене товариш підходить, питається, каже: «Саш, а як ти думаєш, буде в нас трюфель рости в Україні чи ні?» Кажу: «Напевно буде, бо клімат Франції десь подібний, в принципі, ґрунти теж родючі, повинно рости». І він мені показує фото, я впізнаю волове серце на фотографії. Починаю досліджувати по архівах, там знаходжу книги. До речі, дуже багато книг. Це, класифікація продаж французьких трюфелей в Москві, 896 рік. По московських архівах знайшов безліч книг по трюфелю, по вирощуванню трюфеля. Виявляється, що на території російської бившої імперії, це Южні губернії Бессарабія, Подільська губернія, це територія Вінницької, Черкаської, Одеської і Молдови теперішні, культивувалися трюфеля і, виявляється, експортувалися біля 80 тонн в рік трюфеля. Тільки в Європу. Скільки возилося на Петербург, історія умалчує. І я зрозумів, що якщо ця плантація залишилась, то, напевно, і залишилися інші плантації. Да, якщо 80 тонн його збиралося, то приблизно потенціал десь так, навіть якщо радянська влада знищила 90%, то 8 тонн трюфеля можна в Вінницькій і Одеській області збирати. І такі казуси були. Ми з батьком збираємо трюфеля,
там кабани порили так землю, і батько мені розказує, каже: ти знаєш, в Франції, оце якщо кабани порили землю, то там, скоріше всього, що ростуть трюфеля. Це, ну, мені розказував про трюфеля, а ми їх збирали. Або там, коли я малий капризував, не хотів їсти, він каже: що тобі моє трюфеля в леопардовому соусі? А тим часом мама готувала вареники з трюфелем. Ну, таке. Це... Жити не заборониш, так? Я вже порахував. 80 тонн на 250 євро виходить 200 мільйонів. Ну, це якщо по самим скромним, да. Якщо брати трюфель, який там 2000 євро. Все, кидаю, все, я пішов вирощувати трюфеля. Побачення, Женя. Так, все, я вже готовий. Далі, розкажіть, будь ласка, що там ще? Що це? Так, ще покажу. Це оленячий трюфель. Ну, це трюфель, який, так, можна так сказати, полусъїдобний. Він не відноситься до родини тубер, да, ну, трюфельних. Але він це, чим цікавий, на ньому паразитує гриб, який самий-самий дорожчий у світі. Це кардіцепсіс. Він використовується в китайській медицині як сильний афродизіак. Це такий, ну, паразит, який поселяється або на комашку, це, і комашка там повзе, це завмирає, десь вилазить наверх, і в неї з голови виростає оцей гриб-паразит, такий чужий, можна так сказати. Так само і на цьому трюфелю, так як він, ну, містом амінокислот, мікроелементів, дуже подібний до тваринного, да, це білка, в ньому теж поселяється цей кардіцепсіс. І от цього трюфеля дуже багато в Україні росте, і дуже часто буває так, що коли збираєш трюфель, попадається цей, і в ньому кардіцепсіс виростає. Це, можна так сказати, кардіцепсіс – самий дорогий гриб. Він там біля, ну, в залежності від якості вмісту там певних речовин, коштує там від 50 до 100 тисяч доларів. Ну, звичайно, в Україні його не купують, так, але в Китаї це просто, ну, там особливо. Супер. Це... Супер, добре, дякую, дякую. Дуже цікава. Сховайте. Дуже, да, дуже цікава історія про гриби. У нас поки буде наступна рубрика, ми ще трошки подивимось, понюхаємо. Я так зрозумів, ви і настоянки зможете з ним робити, і що завгодно, абсолютно все ви можете робити з цими грибами, так? Добре, тепер я не знаю, чи ви зможете так безпечно пересуватись по вулицям, якщо всі знають, що у вас в сумці замість грошей можуть бути такі дорогі гриби. Ось, дякую вам, що ви до нас завітали, що сказали таку цікаву інформацію. Це дійсно дуже, дуже незвично. Я ніколи не знав, що у нас можна так от просто мати гриби такою величезною вартістю. Дорогі телеглядачі, зараз ми хочу оголосити наступну рубрику. Ось, я сподіваюся, що вам все подобається, що сьогодні ви бачите у нас все незвично, у нас єгиптяни, потім трюфеля, ми швидко можемо перейти з однієї теми на іншу. І наступна рубрика теж вона не зв'язана з трюфелями, але вона зв'язана з красою. Отож, будь ласка, дивіться на екран і посміхайтеся.